Вітаю тебе, наше майбутнє медицини України. Шановні студенти-медики, студенти медичних коледжів та лікарі-інтерни. Вже цього літа твоя мрія здійсниться, і ти зможеш пройти міжнародну практику у Польщі. Клінічну практику. Київський медичний університет за підтримки Європейського Союзу, Уряду Республіки Польща, а також наших партнерів Європейського банку реконструкції та розвитку та шпиталів Сілезії реалізує амбітну гуманітарну місію, яка має назву Ukrainian Medical Education Under the Fire Healthcare in Danger. В рамках цієї місії ми запрошуємо вас взяти участь в літньому таборі КМУ, який відбудеться протягом липня та серпня 2023 року на базі польського кемпусу КМУ. КМУ сподівається дати молодим українцям шанс продовжити спілкування зі своїми однолітками з усього континенту, а також продовжити кар'єру в галузі охорони здоров'я, щоб підтримати своє психічне здоров'я та благополуччя під час війни і якнайшвидше стати лідерами змін на краще у своїх громадах. Ми збираємо 700 студентів з різних університетів України для участі у міжнародній академічній клінічній мобільності. Всі учасники вдосконалять свою професійну практику, збагатять свій досвід в іноземному професійному середовищі та стануть більш гнучкими спеціалістами на ринку праці. І будемо раді бачити щасливу молодь Київського медичного університету та інших закладів освіти цього літа. Реєструйтесь для участі у літньому таборі. Обирайте шпиталь, стоматологічну клініку чи аптеку, де ви б хотіли пройти практику, та ми зробимо усе можливе, аби ваша мрія здійснилась. Шановне майбутнє медицини України, наближаємо перемогу України разом. Віримо в Україну. Слава українським героям та героїням. Слава українським медичним працівникам. Отже, чекаємо на тебе в KMU Summer Clinical Camp 2023.